15 квітня Сихівський районний суд у Львові обрав Закарпатцю, який підпалив храм Різдва Пресвятої Богородиці на Сихові, запобіжний захід – арешт до 12 червня. Як альтернатива цьому, Балога може вийти із СІЗО під заставу 80 прожиткових мінімумів – це 214 тисяч гривень. Його адвокат оскаржує це рішення в апеляції. За словами самого підозрюваного, він не хотів підпалювати двері церкви, але був у стані сп'яніння та хотів зігрітися. Змову з іншими особами щодо підпалу категорично заперечив. Нагадаємо, 14 квітня близько 2 години ночі палій поклав під двері головного входу церкви підпалений верхній одяг, унаслідок чого вони спалахнули. Унаслідок цього чоловік завдав парафії Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви у місті Львові матеріальної шкоди на суму 60 тисяч гривень.